Цьому парку понад сотня років. Висадили його у 1900 році, розповідає начальник відділу освіти, молоді та спорту, культури та туризму Гвардійської сільради Олександр Атаманчук. У 1848 році дочка пана Скибневського Марія Скибневська виходить заміж за Радловського. Пані Марія Радловська розбиває відповідно в селі Райківці оранжереї, будує теплиці, де вирощує квіти, і виступає ініціаторкою заснування саме ось цього парку. Цей парк було розбито на межі 19 і 20 століть. За його словами, особливість парку у його деревах, саджанці яких завезли сюди з-за кордону. Майже з усього світу звозилися сюди дерева і тут саме висаджувались. Наступний етап – це те, що відбуваються ландшафтні зміни. Тобто ми маємо штучні насипи, так, які надавали таку особливість даного парку. Навіть говорять старожили про те, що пані давала вказівку своїм селянам висаджувати траву, так сіяли вони траву і на саньках в літі з'їжджали по цій траві. До композиції парку, каже Олександр Атаманчук, входили дві водойми. При закладанні парку два ставки глибиною до 1,5 метра викопали вручну. Особливістю даного парку є те, що дві штучно створених водойми складали загальну композицію цього парку. До недавнього часу ці ставки були наповнені водою, так, але в зв'язку з кліматичними змінами, звичайно, що вода пропала. Площа парку 5,6 гектари. На початку 90-х років рішенням обласної ради парком було надано статус пам'ятки садово-паркового мистецтва. Особливих змін парк не зазнав. Звичайно, що дерева вони сохнуть, вони відмирають. Так. Але ми на сьогоднішній день можемо бачити дуже багато дерев саме висаджений в той час. Висота найстаршого тюльпанового дерева в Україні сягає 25 метрів, а діаметр стовбура – 64 сантиметри, говорить Олександр Атаманчук. Дерево охороняється законом. Це тюльпанове дерево було висаджено на початку 20 століття, тобто вже можна судити про його давній вік. Чому називається тюльпанове дерево? Тому що воно цвіте, період цвітіння – це кінець травня, початок червня місяця у вигляді таких тюльпанів, які з'являються на гілках даного дерева. Це є дерево, привезене з південних регіонів взагалі нашої планети. Крім тюльпанового дерева, у парку ростуть ялини, сосни, дуби, липи, клени, берези, ясеня і кедри, каже Олександр Атаманчук. Михайло Жила, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.